Брудні передвиборчі технології та аудит документів на КНАК «Нафтогаз». У Кабміні сьогодні провели останнє засідання перед парламентськими виборами. Звітуватимуть наступного разу, а от про що говорили сьогодні, розкаже Лариса Зубенко. Засідання Кабміну напередодні парламентських виборів не обійшлося без політики. Володимир Гройсман розпочав із заяви про численні порушення закону у передвиборчій агітації та закликав українців не йти на повідку у передвиборчих обіцянок. Запущена достатньо, на мій погляд, така цілеспрямована, брудна політтехнологічна гра, яка заполонила сьогодні засоби масової інформації, в тому числі і соціальні мережі. Інформація наступна. Люди, ви не голосуйте за демократичні партії, тому що вони не прохідні. А голосуйте тільки за одну партію Петра Порошенка. В чому полягає маніпуляція? А це і є маніпуляція, і намагання, на мій погляд, просто людям здурити голову і намагатися видати зовсім іншу реальність. Полягає в тому ця маніпуляція, що є різні соціологічні дослідження. Вони по-різному визначають, хто долає бар'єр входить, хто не входить в український парламент. За словами прем'єра, у соціальних мережах його команда знайшла десятки акаунтів, які розповсюджують фейкову інформацію про учасників парламентських перегонів. Із проханням розібратися у ситуації Володимир Гройсман звернувся до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція знаходиться поза підтримкою всіх, хто бере участь в парламентських виборах. В незалежності від степені провласності, Володимир Борисович, як ви, наприклад, берете участь, чи опозиційності. Ті факти, що ви сказали, вони дійсно є. Дійсно, ми маємо співпрацю із Фейсбуком, із Твіттером, із Гуглом. Ми будемо оприлюднювати такі факти, коли у нас є непроплачена із виборчого фонду, в тому числі контрреклама. Це заборонено законом. Ми розглянемо і подивимось, хто це. Крім того, Володимир Гройсман впевнений, яким би не став наступний склад Кабміну, урядовці мають продовжити розпочаті реформи. Я бачу те, що в наступному році мінімальна зарплата вже буде не там 473, а буде 5500. Середня заробітна плата за півтора роки до двох років буде $620. Або хтось включить друкарський станок, почне розганяти інфляцію, робити разові подачки і заведе країну в дефолт або в фінансову кризу. Це теж є два варіанти і два вибори. Також Володимир Гройсман доручив Міністерству внутрішніх справ та Міністерству юстиції забезпечити доступ Рахунковій палаті до документів НАК «Нафтогазу». Вона має перевірити доцільність ціни газу та обсяги його закупівель. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер».